Військовий облік. Хто, що, як, коли має робити. Стаття 65 Конституції України передбачає, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Громадяни України відбувають військову службу відповідно до закону. Для того, щоб забезпечити повне та якісне укомплектування Збройних сил та інших військових формувань особовим складом, у мирний час та в особливий період ведеться військовий облік. Військовому обліку за місцем проживання підлягають усі військовозобов'язані та призовники. Новини законодавства цього року. Те, що військовому обліку тепер підлягають і жінки певних професій. Щоб уникати маніпуляцій, неправильних трактувань і зайвої напруги, пропоную розібратись із поняттям військового обліку і з особливостями постановки на такий облік жінок. Які документи необхідні для постановки на військовий облік? Заява про взяття на облік, паспорт або ID-картка, ідентифікаційний номер, документ про здобуття спеціальності професії, довідка з роботи із зазначенням спеціальності, за якою жінка працює, свідоцтво про народження дітей, документ про опіку, свідоцтво про шлюб, фотокартки 3x4. Що відбувається після постановки на облік? Людину мають спрямувати на медкомісію, яка зробить висновок про придатність до військової служби. Якщо людина не придатна, то у її військовому квитку ставлять відмітку про що? Вона, він не придатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Зазначають, що він, вона не придатні у мирний час, але обмежено придатні у воєнний час. Які обов'язки у громадян після того, як вони стануть на військовий облік? Обов'язки військовозобов'язаних наступні. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Громадянам, які перебувають на військовому обліку, з моменту оголошення мобілізації забороняється зміна місця проживання без дозволу відповідних посадових осіб, які забезпечують виклик під час мобілізації. Це зовсім не нова норма. Якщо людина переїжджає в іншу місцевість, то вона має особисто у 7-денний строк прибути до центру комплектування з паспортом громадянина України і військово-обліковими документами для зняття з військового обліку. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до військкоматів. Це потрібно для оформлення військово-облікових документів, приписки, проходження медичного огляду, направлення на підготовку для призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних та резервістів. Тож, виклик до військкомату ще зовсім не дорівнює мобілізації. Так, громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу, або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації, під час мобілізації можуть бути залучені до виконання робіт оборонного характеру. Військовозобов'язані за рішенням комісії з питань приписки або ВЛК при центрі комплектування повинні проходити медичний огляд та лікування в лікувально-профілактичних закладах. У разі призову вони мають проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок у запасі. Якщо військовозобов'язаний, військовозобов'язана укладають або розривають шлюб, у них змінюється сімейний стан. Про це, а також про зміни щодо стану здоров'я, адреси, місця проживання, перебування, освіти, місця роботи і посади, він, вона має особисто повідомляти у 7-денний строк. У разі втрати військово-облікового документа повідомляйте про це за місцем військового обліку негайно. Іноді люди ображаються на те, що за наявності підстав для відстрочки від призову на військову службу їх все одно викликають до військкомату. Вручають повістки. Тут слід зазначити, що на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації мають право особи, визначені статтею 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Якщо людина має підстави щодо звільнення від мобілізації, то вона зобов'язана подавати документи, які це підтверджують, до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Робити це варто з офіційним супровідним листом і направляти рекомендованим листом чи під підпис про отримання, щоб була фіксація вхідного номера. Військовозобов'язані, які були призвані на військову службу під час мобілізації, в особливий період набувають статусу військовослужбовців.
На них розповсюджуються права та пільги, передбачені Законом України про військовий обов'язок і військову службу, про соціальний і правовий статус військовослужбовців та членів їх сімей, Кодексом законів України про працю та іншими нормативно-правовими актами. Яка наразі існує юридична відповідальність за ухилення від постановки на військовий облік? Особа, яка перебуває на військовому обліку, має певні обов'язки та нестиме відповідальність за їх невиконання. За порушення правил військового обліку установлено штраф у розмірі від 510 до 850 гривень і 850 до 1700 гривень при повторному порушенні. За умисне зіпсуття або недбале зберігання призовниками, військовозобов'язаними і резервістами військово-облікових документів, посвідчень про приписку, військових квитків, тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, яке спричинило їхню втрату, штрафуватимуть від 510 до 850 гривень. Якщо таке трапилось повторно або в особливий період, то штраф буде від 850 до 1700 гривень. Яка відповідальність за нез'явлення за повісткою до військкомату? За порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію – винна особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності відповідно до статті 210.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка тягне за собою накладення штрафу на громадян від 1700 до 3400 гривень за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, на особливий період на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період передбачено кримінальну відповідальність. А це вже покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Про це говорить стаття 336 Кримінального кодексу України. Яка нормативна база щодо військового обліку жінок? Законом України номер 1357 від 30 березня 2021 року було внесено зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки доповнено пунктом наступного змісту. Жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні для проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік військовозобов'язаних. 11 жовтня 2021 року Міністерством оборони України був прийнятий наказ номер 313 про затвердження переліку спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. 7 лютого 2022 року до цього наказу були внесені зміни і визначено 14 фахових напрямів, після одержання яких жінки беруться на військовий облік. Проте це не означає, що абсолютно усі жінки повинні вишукуватися в чергу до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Хто з жінок підлягатиме військовому обліку? Обов'язковому військовому обліку підлягають лише жінки віком від 18 до 60 років, придатні до військової служби за станом здоров'я, які мають відповідну спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю і перелік яких визначається Міністерством оборони. Жінки яких спеціальностей підлягають постановці на військовий облік? Перелік включає фахівчинь з галузей хімії, біології, медицини, радіотехніки та телекомунікацій, IT-індустрії, науковиць з фізики, астрономії, географії, працівниць із сфери харчових технологій, медицини, ветеринарної медицини, фізичної реабілітації, психології, стоматології, економіки, поліграфії та видавничої справи. Наголошую, що це перелік станом на вересень 2022 року. Актуальну інформацію завжди можна дізнатись, вивчивши наказ Міністерства оборони номер 313 від 11 жовтня 2021 року. Також завжди можна отримати консультації за телефоном контакт-центру 0800 213 103. Коли треба стати на військовий облік жінкам?
Жінки, які мають певну спеціальність, мають стати на військовий облік. Територіальні центри комплектування почнуть цю роботу з 1 жовтня 2023 року. Разом з тим, представники Міністерства оборони неодноразово говорять про добровільність постановки жінок на військовий облік. Міноборони розробила і передало до Верховної Ради пропозиції змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо добровільності постановки на військовий облік жінок. Про прийняття відповідного законопроекту ми також повідомимо. Порада для всіх. Беріть правову інформацію із офіційних джерел, читаючи перші джерела, нормативні акти. Якщо у вас виникають питання, ви зіштовхуєтесь з проблемами, то зможете проконсультуватись у фахівців Бюро правової допомоги за місцем проживання або у контакт-центрі системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103.